Привіт! Мене звуть Яна, я займаюся соціонікою. У цьому відео я розповім вам про доволі актуальну на зараз тему соціотип Дональда Трампа, а також на додаток проаналізую з соціонічної точки зору, чому так склалися стосунки між Трампом та Зеленським. Тож додивіться це відео до кінця. Дональд Трамп – це представник етичного типу. Його стиль ухвалення рішень ґрунтується на емоціях і людському факторі. У своїй відомій книжці «Мистецтво укладати угоди» він якраз саме акцентується на своєму вмінні впливати на людей, часто ігноруючи і нехтуючи об'єктивними закономірностями ведення бізнесу і фінансовими реаліями. Ось він наводить таку ситуацію. Коли правління Holiday Inns розглядало питання про партнерство зі мною в Атлантик-Сіті, їх привабила моя ділянка, оскільки вони вважали, що моє будівництво просунулося далі, ніж у будь-якого іншого потенційного партнера. Насправді я не був у такому стані, але зробив усе, що міг, навіть почав сам працювати на об'єкті, щоб запевнити їх, що моє казино практично завершене. Мої важелі впливу полягали в тому, писав він, що я підтверджував враження, якому вони вже були схильні вірити. Трамп відкрито визнає, що його стиль просування – це гра емоціями людей. Він сам пише, що останній ключ до його способу просування – це бравада. Він грає на людських фантазіях. Так люди не завжди мислять масштабно, писав він, але вони можуть захоплюватися тими, хто так мислить. Ось чому трохи гіперболи ніколи не зашкодить. Як він каже, це правдива гіперболізація, і це невинна форма перебільшення, на його думку, і дуже ефективний спосіб просування. Так, як етик, він дуже тонко і дуже добре відчуває емоційний стан інших людей і не боїться на нього впливати. Любить жартувати, інколи ці жарти навіть такі знущальні. Це гра на почуттях, свідома маніпуляція. Трамп називає це інстинктом. Хоча, якби він знав про соціоніку, він би обрав більш точне слово – етику. Та все ж він усвідомив, що у нього вдається впливати на людей, йому вдається як сподобатися іншій людині, так і викликати в неї негативні емоції, якщо це потрібно. Він переконує співрозмовника, так формуючи в нього певне вигідне для себе ставлення, яке згодом використає, або ж викликає у співрозмовника певні емоції, а от чи є це моральним чи аморальним, його не сильно хвилює. Він також любить експериментувати з емоціями людей, випробувати їх, провокувати словами чи діями, щоб потім спостерігати за реакцією людини. Часто використовує емоційний тиск як засіб впливу. Ось, наприклад, зараз ситуація з Україною, коли він тисне на Зеленського, формуючи у людей певне ставлення про нього, що це саме він відповідальний за відсутність домовленостей з Путіним, що Зеленський не хоче миру, щоб тиснути на нього, хоча це відкрита брехня. А як, до речі, Трамп хотів домовитися з Путіним? Він заявляв, згадайте, що їхні чудові стосунки з Путіним і те, що його, тобто Трампа, особисто поважають, це гарантує успіх угод. Що це, як не самовпевненість етика у силі свого вміння впливати на людей, ігноруючи при цьому об'єктивні факти, ділові зв'язки, які вже встановлені. І з погляду логіки він просто перебільшує власні можливості. Тож, якщо відсіяти оцю полову і такий сформований образ успішного бізнесмена, залишиться просто гра на емоціях, на почуттях людей, перебільшення, лестощі, де потрібно, така нахраписта стратегія, емоційний тиск. Його оці навіть гасла, виборчі гасла «Америка передусім», «Зробимо Америку знову великою». Це ж, по суті, емоційні меседжі, які апелюють не до логіки, так, не до фактів, а просто до прагнень і ностальгії виборців. А коли діло доходить до діла, то все у нього виходить навпаки. Він і руйнує усталені міжнародні ділові зв'язки, він зменшує вплив Америки у світі, він руйнує економіку, виходить просто з ніг на голову, тобто перевертає Америку з ніг на голову. Якщо поглянути на Трампа збоку, то
видається, начебто це людина, яка не розуміє наслідків своїх дій, як для такого близького майбутнього, так і віддаленого майбутнього. І така відсутність стратегічного бачення – це характерна ознака сенсорики. Оскільки сенсорики за своєю природою тактики, а не стратегії, вони орієнтовані на момент тут і зараз. Для них майбутнє – це якась туманна абстракція, вони в ньому не впевнені. І це добре ілюструє власна цитата Трампа. Ось він писав, що більшість людей дуже дивуються тому, як я працюю. Я працюю дуже вільно, намагаюся не планувати занадто багато зустрічей. Я залишаю двері відчиненими. Ви не можете бути винахідливим або підприємливим, якщо у вас занадто багато структури. Я вважаю за краще приходити на роботу кожен день і просто дивитися, що відбувається. Я б і не хотів, щоб було інакше, продовжує він. Я намагаюся робити висновки з минулого, але планую майбутнє, зосереджуючись виключно на сьогоденні. Тобто, так, це є сенсорикою. Для сенсориків майбутнє – це дуже туманна абстракція, вони в ньому не впевнені, і кожен день – це новий день. Їх дуже легко збити з плану, тому що новий день приносить нові ситуації, і їх треба вирішувати от прямо зараз. Тоді як інтуїти за своєю природою вони більш стратегі, вони продумують, що будуть робити завтра або на місяць вперед, і навіть якщо якась з'являється ситуація, яка перешкоджає цьому плану, вони все одно стараються цей план виконати. Тоді як у Трампа ми такого не прослідковуємо, ми прослідковуємо саме сенсорику. Трамп не відчуває плину часу. Тобто, згадайте, він обіцяв зупинити війну за 24 години. І що далі, тим цей термін подовжується, збільшується. І він навіть не усвідомлює, що він не відчуває плину часу і дає отакі пусті, беззмістовні обіцянки. Підмінює зміст понять, так, видаючи за мир капітуляцію України. А коли виявляється, що щоб зупинити війну потрібно більше часу, більше ніж 24 години, він починає прикривати себе брехнею і спихувати на Зеленського відповідальність за те, що цього миру досі немає. Хоча це ж Трамп обіцяв зупинити війну, так? Але вже час пройшов, поїзд під назвою «Зупинка війни» вже пішов, а Трамп намагається зробити вигляд, що ні, насправді поїзд не пішов, він в нього вже сів і попиває там чайок з печивом. Його діяльність також підтверджує цю сенсорну природу. Згадайте, Трамп займався будівництвом. По-перше, він нічого концептуально нового не придумував, він займався тим, чим займався його батько, і працював саме з матеріальним світом. Тобто тим, що можна побачити, помацати, оцінити безпосередньо. Звісно, як сенсорику йому легше працювати саме з конкретними речима, які можна пощупати, ніж з якимись абстрактними ідеями, результат яких буде видно лише через роки. Трамп також типовий екстраверт. Він впевнено налагоджує нові стосунки з людьми, у нього немає страху перед конфліктами, він не схильний до компромісів заради збереження стосунків. Це підтверджує його власне висловлювання. У більшості випадків, пише він, я дуже легко знаходжу спільну мову, я дуже добре ставлюся до людей, які добре ставляться до мене, але коли люди поводяться зі мною погано, несправедливо або намагаються скористатися мною, моя загальна позиція все життя полягала в тому, щоб давати їм дуже сильний відсіч. Ризик полягає в тому, що ви зробите погану ситуацію ще гіршою. Я, звичайно, не рекомендую такий підхід усім. Але мій досвід показує, що якщо ви боретеся за те, що вірите, навіть якщо це означає відчуження деяких людей на цьому шляху, то в кінцевому підсумку все зазвичай працює на краще. Ну, ми вже бачимо, як на краще це працює, але тут добре видно екстравертність. Тобто він не пише, що у нього є якісь прагнення зберегти стосунки з іншими людьми, чи підлаштуватися, щоб зберегти стосунки або покращити стосунки. Якщо щось не працює, то він змінює або розриває стосунки. І Трамп при цьому не боїться конфліктів, він відкрито висловлює свої думки, навіть якщо це може зашкодити йому в майбутньому.
те, де б інтроверт промовчав, щоб не погіршити стосунки з іншою людиною, Трамп каже прямо в лоба і може навіть перед усіма сказати, без страху перед наслідками. Його стиль поведінки також вказує на раціональність. І я тут хочу згадати те, що Аушра писала про раціональність. Раціонали реагують на емоцію емоцією, на вчинок вчинком, діють відразу, без розгойдування, тому здаються більш суворими, рішучими, їхньому тілу притаманна сухопарість, рухи зазвичай більш швидкі, емоції більш різкі і холодні, наче вже продумані наперед. І це добре ілюструється з попередньої цитати, коли він пише про те, що до тих, хто ставиться до мене добре, я ставлюся добре, до тих, хто ставиться до мене погано, я ставлюся погано. Тобто на емоцію реагую емоцією, на вчинок вчинком. Також його манера рухатися дуже така швидка, впевнена, ніби все продумано наперед. Це можна спостерігати в будь-якому відео з його участю. Його рухи більш такі різкі, точні. Отже, зважаючи і на поведінку Трампа, і на візуальні ознаки, його соціотип – це етико-сенсорний екстраверт, псевдонім його. І тут перейдемо, мабуть, до найцікавішого, чому так склалися стосунки між Зеленським і Трампом. Зеленський також сенсорик. І як сенсорик він не бачить суті людей, не бачить суті Трампа. Як і Трампа теж не бачить суті людей, до речі. Хоча за поведінкою Трампа і за його висловами інтуїт би вже здогадався, що з Трампом будуть проблеми. А сенсорики не бачать суті людей, і Зеленський погано бачить, що може відбудеться, йому важко прогнозувати, він не може здогадатися, що щось не так, як це дано інтуїтам. І через це самому Зеленському важко підготуватися до майбутнього. Бо продумувати наперед і бачити суть людей – це можуть інтуїти. І через це в мене такий висновок, що у Зеленського не вистачає інтуїтів у команді, які б змогли йому підказати, знайти чи створити нові можливості, тобто проявити винахідливість. Нам, українцям, Зеленському також просто пощастило, що ситуація, вона показала нутро Трампа і так позитивно обернулася для Зеленського. Звісно, Зеленський також проявив свої лідерські якості, витримав такий сенсорний натиск, сенсорний емоційний натиск Трампа, не дав себе прогнути, але все ж таки неприємний осад від цієї ситуації він залишився. А скільки часу втрачено на речі, які за змістом пусті. Оця угода про земельні копалини, які незрозуміло чи є, як їх добувати, гарантії безпеки, які Трамп не хоче давати. Складається такий собі анекдот, типу зібралися два сенсорики і переливають із пустого у порожнє. Наче щось і відбувається такі історичні речі, але по суті, за змістом, результату дуже мало. А Зеленському, який за соціотипом логіко-сенсорний екстраверт, буде дуже важко домовитися з Трампом. Ми це і зараз бачимо, і це не зміниться. В соціоніці такі інтертипні стосунки називаються діловими. З одного боку, як два раціонала, вони обидва діють на основі всього накопиченого досвіду. І тут жодного напруження між ними немає. Тобто в цьому плані вони одне одного розуміють. Як два екстраверти швидко налагоджують контакт один з одним, і їм здається, що вони можуть одне на одного розраховувати. Є іначе таке доповнення, бо один логік, інший етик, але це не таке доповнення, як в дуальності, бо у його екстравертна етика, і його емоції більш відкриті, вибухові, і для Зеленського це занадто. Це якби його відштовхує і напружує. А також кожен, оскільки обидва сенсорики за другою функцією, кожен хоче отримати оце доповнення з другою функцією. А це саме отримати інтуїцію, а точніше інтуїцію можливостей. І Зеленський, і Трамп одне від одного хочуть такого стратегічного бачення,
вміння бачити цілісну картину, вміння здогадуватись, але жоден з них не може це дати. Тому дійсно такого суттєвого обміну інформацією між ними немає і не буде. Окрім цього, вони обидва екстраверти, тож ніхто з них не захоче підлаштовуватись під іншого. Кожен хоче щось своє, кожен по-різному захоче досягати цих результатів. Обидва також сенсорики, тож обидва вперті і нетерпеливі, тому що не довіряють майбутньому і хочуть отримати все якби тут і зараз. Обидва будуть вперто стояти на своєму. Так само і з Путіним. Путін як екстраверт також Трампу не захоче поступатися, хіба що Трамп взагалі відмовиться від інтересів своєї країни в якійсь примарній надії відірвати Росію від Китаю, що навіть смішно. А як логік, Путін Трампа взагалі прожує, виплюне, обкутить навколо пальця, і Трамп навіть не зрозуміє, що сталося, тому що Путін краще за нього орієнтується в причинно-наслідкових зв'язках, у ділових якостях інших людей. От такий невеличкий соціонічний аналіз вроджених якостей Трампа, Зеленського, і те, як ці вроджені якості впливають на перебіг подій. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. І до наступних зустрічей!